Наші захисники, захисниці, можу ще раз привітати сьогоднішнім святом. 6 грудня, ще 10 років тому, він вважався святом, але от без духу. Не було того духу, який є зараз. Тому що завдяки воїнам, завдяки Збройним силам України, які зламали через коліно так звану другу армію світу, українську армію поважають всі. Українську націю поважають всі. Україну поважають і шанують у всьому світі. Ті, хто не шанують, ми докажемо разом на фронті, в тилу, що ми варті поваги. Полтавщина – це не переляканий тил, це надійний другий фронт. І ми хочемо, щоб ви знали, що ми готові допомагати вам всім тим, що необхідно. Зараз вручення, через годину ми вже вручаємо військовим генератори. Зараз вручено, а вже через 2 дні ми будемо передавати наступну форму. Теплий одяг, тепле взуття – це те, що Полтавщина може і повинна допомагати кожному з вас. Ми вам щиро дякуємо за те, що ворог злякався, що ворог зараз не в Полтавській області, тут немає супостата, і зовсім скоро супостата не буде на території України.